Китайські компанії активно закуповують американське обладнання для виробництва мікросхем, і це відбувається навіть попри нові обмеження на експорт, які були введені адміністрацією Білого Дому. Про це свідчить річний звіт Конгресу США, опублікований у вівторок Reuters. Обмеження на експорт були встановлені адміністрацією Байдена в жовтні 2022 року і націлені на заборону китайським виробникам мікросхем отримувати у США обладнання для виробництва передових мікросхем. Міністерство торгівлі використовує обмеження на 14 нанометрів, але через те, що імпортери часто можуть придбати обладнання, стверджуючи, що воно використовується на старих виробничих лініях, перевірка використаного обладнання стає проблематичною. Це стало важливим відкриттям в контексті розслідувань щодо того, як китайська компанія Huawei змогла виготовити передовий 7-нанометровий чіп для свого смартфона Mate 60 Pro на виробничих потужностях провідного китайського виробника Smith, незважаючи на введені обмеження на експорт з боку Сполучених Штатів.